Панахида за Юрієм Динею відбулася у домі скорботи на вулиці Миколинецькій у Тернополі. Юрія мобілізували у серпні 2014 року. Служив у 3-му батальйоні 80-ї аеромобільної бригади, який згодом реорганізували у 122-й окремий батальйон 81-ї бригади. Виконував бойові завдання на Донеччині і Луганщині, брав участь в обороні Донецького аеропорту, де втратив здоров'я. Дуже великі проблеми з зором були. Ну, наслідки міновибухової травми, я думаю, ви розумієте, що такі речі здоров'я не прибавляють, а лише забирають. Тому що на той момент, коли він перебував в аеропорту, морози сягали до 30 градусів. Спочатку проходив лікування в госпіталі, пройшов реабілітацію, потім знову він повернувся в частину, зробив ще декілька виїздів з нами. Але в зв'язку з погіршенням стану здоров'я його знову було направлено до госпіталя, і він проходив реабілітацію. Через сильні обмороження бійцеві довелося ампутувати пальці на обох ногах. 4 лютого 2016 року його демобілізували. На жаль, лікування в шпиталях і реабілітаційних центрах бійцеві не допомогли. Юрій Диня помер в ніч на суботу, 12 березня, будучи на реабілітації у Заліщиках. У понеділок, 14 березня, в будинку скорботи на вулиці Миколинецькій в Тернополі з героєм прощалися небайдужі тернополяни, друзі і рідні Юрія та його бойові побратими, які його згадують як мужнього воїна і водночас неймовірно добру людину. Ще таких порядних людей, як Юра, потрібно пошукати, тому що в багатьох випадках його доброта, вона навіть приносила йому більше мінусів, ніж плюсів, але незважаючи на що, він, як кажуть, вдарили по лівій щоці, підстав праву щоку. От Юра був такою людиною, доброзичливою, порядною, і щира душа в нього була, і він відвертий був. Бог, як кажуть, забирає кращих. Поховали Юрія Диню на Миколинецькому цвинтарі. Співчуваємо рідним і близьким. Вічна пам'ять і слава героєві.